Эту неделю вполне можно назвать борьбой с тарифной политикой государства. 18-го, в понедельник, прошла внеочередная сессия городского совета. 19-го, в окончательной редакции вышло звернення депутатов городского совета к президенту Украины, Кабмину и Верховной Раде. 20-го, в среду, мэр города Фомичев встретился с нашим депутатом Верховной Раде Василевской Смоглюк и передал ей депутатское звернення. Варто сказати про те, що перед цим був мітинг в Славутичі, незважаючи на пандемію, але все було затриманням. Максимально затриманням норм, щоб люди не піддавали себе ризику, і був збір підписів. І давайте звернемо увагу на те, що за два дні ми зібрали майже 2500 підписів. Майже 2490 з невеличким. Це в мороз, це коли люди прийшли і стояли черги для того, щоб висловити свою позицію до того, що відбувається сьогодні з тарифною політикою. І я вашу увагу звертаю на те, що це ще в нас немає газу. Бо там, де є проблеми з газом, там було ще критичніше. Тому так, справді, була сесія міської ради, і справді вона була об'єднуюча всіх політичних сил, бо тут не може бути політики. Це комфорт проживання людей, тим більше в цей час, в стані пандемії, коли ми не знаємо, що буде в майбутньому, чи буде в нас робота, чи будуть мати роботу наші діти, як вони будуть навчатись взагалі, бо онлайн це не навчання. Я як батько студента, вам можу про це сказати, вже не школяра, але студента. А в школі та ж сама історія. А як навчати дітей в першому класі в онлайні? Тому багато викликів, і ми маємо ситуацію, коли виходять зміни по тарифу. Для нас дуже боляче це тариф на електроенергію. Ну, по-перше, 100 кВт, які втрачає вся Україна пільгових по 90 копійок, їх треба повернути. По-друге, ми втратили декілька років назад 250 кВт на електроплити, не маючи газової можливості приготування їжі. І це треба повернути, і за це ми боремось. І, мабуть, зараз той час, коли про це можна заявити більш гучно, ніж просто ми писали листи, отримували відмову. На газ немає пільги на кубометри, тому на кіловати, на електроплити також немає пільги. Тобто 100 кВт, 250, і третя складова – це електрокотли, коли спонукали до того, що встановлюєте альтернативні джерела енергії у вигляді електрокотлів, є пільга на 3000 кВт. Використовуєте це джерело, тому що це вигідно, особливо в нічний період. А зазвичай ті, хто користується електрокотлами, маючи трьохставковий або двохставковий тариф, вночі включали. І це балансування системи, це ще вигідно енергосистемі. Тому оці три складові ми хочемо повернути і вимагаємо повернути. Щодо Ольги Михайлівни, до Василевської, розуміння цілковите є. Це можна відслідковувати на її сторінці, з її заяв. Вона розуміє, що відбувається. Чому так відбувається, також зрозуміло. Ми загнали себе в тарифній політиці на зелену енергетику, в відповідальність перед інвесторами. І це треба сьогодні вирішувати, але не за рахунок населення. От, давайте розуміти. З іншого боку, ми загнали на Екенергоатом в шалені борги і також намагаємось за їх рахунок все це вирішити. А є шляхи інші. Ну, по-перше, якісні субсидії і дотації. Це перше, так? Коли держава забезпечує тих, хто не отримує достатньо коштів для того, щоб вони сплачували свої витрати на енергоносії. По-друге, це перемовини з тими ж самими інвесторами. Окей, давайте ми не будемо вам платити шалений тариф сьогодні. Він буде трошки вищий, ніж звичайний, але нижчий, ніж ми платимо. Але платити будемо не 5 років, а 10 років. І інвестори на це готові. Так, вони капіталізацію свою отримують пізніше, але отримують. І тоді не треба буде ні на яке Енергоатом заганяти в такі шалені речі в борги і в зобов'язання 50% по одній копійці продавати електроенергію. Це нонсенс. І піднімати шалено тариф для населення, перекладаючи на їх плечі. Тому що не було такої політики в державі, що шановні мешканці України, Славутича, Києва, ми йдемо шляхом зеленої енергетики. Тому, будь ласка, проявіть свою солідарність з нами і давайте платити дорожче. Так, як було, наприклад, в Німеччині. Там всі розуміють, чому тариф на зелену енергетику дорожчий. Да? Тому що це політика держави і суспільства в цілому. Ми іншим шляхом пішли. Ми створили класні умови для інвестора, а як їх виконувати, не знаємо. Так не може бути. Так не може бути. І найкритичніше в цій ситуації, це навіть не сьогодні 100 кВт, 250 і 3 тисячі, а це квітень місяць. І відкритий ринок по енергоносіям для населення. А там 3 гривні. Там енергоринок показує 3 гривні. Як ці гроші ми будемо сплачувати? От цього не можна допустити. І йти поступово, приводячи до відповідності енергосистему, і збалансовувати соціальну політику. Це політика держави, і держава повинна нести за себе відповідальність. Тому і звернення і до Кабінету міністрів, це ключовий орган, який керує процесом.
НКРЕКП приймає постанову, але на підставі рішень уряду. Цей президент як гарант Конституції, а це конституційні права громадян, особливо в період пандемії, почитайте Конституцію. І це Верховна Рада, яка призначає, затверджує Кабмін, яка зараз повинна заслухати Кабмін, принаймні Міністерство енергетики. А чому так відбулося? А чому такі дії, які призводять до того, що населення не може сплачувати, до хвилювань в суспільстві, до процесів, які потім, може, і не зможемо зупинити взагалі? І коли ми кажемо про це в День Соборності і Єдності, то це загроза державного суверенітету в цілому. Тому так, питання непросте, питання на часі. В роботу Ольга Васильівна наше звернення до Верховної Ради взяла, бо це її частина роботи, вона має контакт з головою Верховної Ради. І пообіцяла, що найближчим часом буде ініціювати, щоб заслуховування, принаймні, Міністерства енергетики відбулося на Верховній Раді. А можливо, Кабінету Міністрів, тому що я думаю, що для всіх депутатів ця ситуація неприйнята. Люди звертаються, люди перекривають дороги. Знову ж таки, в період пандемії, карантину, наражаючи себе на небезпеку, цього не можна допускати. Ще й мінус 20 на вулиці.